Знову вітаємо вас. В эфире, в прямом эфире АТР программы «Бугюн». Сегодня это вечерний прайм-таймовый эфир. И в последней части нашей программы у нас в гостях очень интересный собеседник. Это Сергей Гайдук, вице-адмирал, человек, который командовал украинским Черноморским флотом как раз в момент аннексии Крыма. Вітаю вас. Доброго вечора. І хочемо розпочати з тих самих подій, от, щоб ви розповіли, як це було. Бо це, мені здається, що про це не треба забувати. І треба кожен раз повторювати, аби ми не забували історію і знали, як повертати Крим. 1 березня 2014 року Денис Березовський, який був призначений командувачем військово-морських сил, 1 березня, а 2 березня він перейшов на бік Росії. І саме з 2 березня саме ви очолили ВМС. От як сталося, що саме Березовський перейшов на бік Росії? Чому це сталося? Скажу відверто, я повністю погоджуюсь з тим, що історію анексії Криму її не потрібно забувати. З цієї історії треба робити глибокий аналіз, відповідні висновки і однозначно не допускати такі речі в подальшому. Що стосується Березовського, це окрема трагічна сторінка історії анексії Крима. І, скажу відверто, зрада Березовського була не тільки шоком для флоту, я думаю, що для України і частини міжнародної спільноти. Такого швидкого призначення і такої швидкої зради, скажу відверто, ніхто не очікував. За день. Просто його Фактично, призначили, да, і наступного дня перейшов. Сергей, когда его назначали, не было сомнений в том, что он проукраинский, что он не предаст. Я правильно понимаю? Діло в тому, що на той момент ситуація складувалась дуже непроста, тому що командувач Військово-морських сил України Ільїн 19 лютого був призначений Януковичем начальником Генерального штабу. Він убув в Київ, і фактично Єлісєєв, перший його заступник, залишився за командувача, але ситуація складувалася таким чином, що фактично 23 лютого він зробив заяву разом з начальником штабу Шокуру про те, що вони прийняли рішення не продовжувати служити в Збройних силах України. І реально 28 лютого написали заяви щодо відбуття на військово-лікарську комісію з подальшим звільненням, тобто визначення стану здоров'я. І цей процес невизначеності, він тривав фактично з убуття Ілліна в Київ. Неделю. Фактично тиждень. Але ситуація складувалася таким чином, що військово-морські сили, які дислокувались в Криму, це не, скажімо так, не окремий підрозділ чи не окремий вид, да, який от сам по собі існує. Тобто це організм, який в тому числі має вертикаль управління. Вертикаль це була київська. І ми можемо констатувати факт, що 22 лютого на цей період до призначення Березовського вже міністр оборони часів Януковича Лебедєва вже реально не було. Він перемістився в Севастополь і звідти вже до столиці не повернувся. В Севастополь 26 числа прибув безпосередньо на Більбек, прилетів з групи офіцерів Генерального штабу, прилетів і Ільїн. І фактично оцей кадровий колапс, да, один не бажає. На момент пропозиції, які отримав Березовський, я маю один не бажає, це Єлісєєв. На момент пропозиції Березовський теж знаходився в шпиталі. Йому пропонували, але він довго вагався погоджуватись чи не погоджуватись на посаду. І якщо підняти нормативні документи, то 28 лютого, десь після 20-ї години,
він дав згоду на керівництво флотом, і 1 березня указом президента він був призначений. А з ким він говорив оцю згоду? Він кому давав? Міністр оборони, тимчасово виконуючий обов'язки міністра оборони Тенюху. Ну, а вам не кажется странным, что назначают фактически чуть ли не насильно командующим флотом украинским человека, который прячется в больнице в критические дни? Почему сразу не назначили такого человека, как вы, который нигде не прятался и готов был взять на себя командование? Діло в тому, що це призначення і пропозиція, вона йшла з Києва, це перше. Друге, тимчасово виконуючий обов'язки міністра оборони Тенюх, він тривалий час з Березовським спільно проходив службу, і, мабуть, на той момент він був впевнений в Березовському, він покладався на якийсь свій певний досвід і знання його як особистості, на досвід спільної служби, і він вважав на той момент, що Березовський зможе в критичній ситуації очолити флот. Але якщо дивитись об'єктивно на цю ситуацію і давати оцінку, то, на мій погляд, до таких серйозних посад треба дойти і віком, і службовим досвідом, а саме головне – мати, мабуть, психологічну стійкість і готовність до очолювання такої структури, як Військово-морські сили України, от таку складну ситуацію. Тому що за нею стоять дуже складні рішення. Я понял. Я хочу уточнить ваше личное мнение по вопросу, почему Березовский так быстро предал. Это было действительно то, о чем вы сейчас предположили, о том, что это психологическая неустойчивость, подверженность там угрозам, я не знаю, шантажу, уговорам и так далее? Или же, по вашему мнению, Березовский был давно завербован и предал осознанно, имея уже какое-то задание из московского центра? Мне очень тяжело говорить, имел ли он задание или нет, но то, что, знаете, вот есть такие понятия, называются ведущий и ведомый. То, что он был в этой ситуации ведомым, это было видно по его решениям, которые он принимал. Ну да, то потому флот что выходить должен, возвращаться. Да, совершенно верно. Принимается решение 1 марта по выходу кораблей, это где-то было после обеда. Уже фактически где-то на 17 часов уже принимается полярное решение, совершенно противоположное, возвращаться к кораблям, и корабли вернулись. В ночь с 1 на 2 принимается решение опять готовность. Потом на утро эта готовность снимается, то есть можно предположить, что вербовали его в процессе уже? По всей видимости, да. И плюс постоянно рядом находился с ним Ильин и Максимов. Максимов – это бывший командующий военно-морских сил Украины. И на период аннексии Крыма он был советником Павла Лебедева, министра обороны Украины. Поэтому молодой человек был подвержен влиянию извне, и плюс, знаете, как всегда, не всегда лучшим советчиком есть люди, которые на тот момент уже, скажем так, были на пути. Это мягко говоря. Мягко говоря, на непроукраїнському путі. Ми з вами зустрічалися на громадському радіо, і там ви сказали таку фразу. У ніч з 1 на 2 березня Березовський мав розмову з міністром оборони Тенюхом і в ультимативній формі вимагав зв'язку з тимчасово виконуючим обов'язки президента, мається на увазі Турчинов, інакше він погрожував здати військово-морські сили України. Це вже був перший дзвіночок цієї ситуації. Турчинов на зв'язок так і не вийшов. От намагаюся зрозуміти, якщо б Турчинов зреагував, якщо б Київ віддавав накази, чи можливо історія пішла б інакше? Діло в тому, що, на мій погляд, це спроба зв'язку з президентом, це була не ініціатива Березовського. А чия? Я думаю, що це була ініціатива Ілліна і Максимова, які були з ним поруч. По неперевіреним даним, там знаходились і
фахівці ФСБ. ФСБ. Тобто це вони хотіли цей зв'язок і, можливо... Спровокували просто ситуацію. Я не думаю, що Березовський самостійно приймав таке рішення. Це було, на мій погляд, під диктовку і більше нагадувало істерію і емоцію, чим здоровий глузд в цій ситуації. Після того, як ви очолили Військово-морські сили України, вас взяли у полон. І ви там були добу. І особисто вас просив звільнити міністр оборони Росії Шойгу. Чому? Ви знайшли для себе відповідь? Чому вас потім не тримали як заручника, і потім, це ж у стилі Росії, мені здається? Мені дуже важко пояснити мотивацію Шойгу, чому було прийнято таке рішення, але мені здається, що та ситуація, яка розгорталась в Криму, повірте мені, в мене було дуже багато діалогів з представниками Росії, починаючи від нелегітимної влади Севастополя, Криму, в тому числі і військового керівництва Російської Федерації. Але я повинен сказати, що, по-перше, перемовини були не дуже прості, а друге, вони чітко малювали картинку людини, з якою вони спілкуються, тому що досвід величезний, і психологічна картинка людини – це дуже, скажімо так, немаловажно в прийнятті тих чи інших рішень, в тому числі і по звільненню. І діло в тому, що, скажу відверто, протягом цього періоду я ні разу не дозволив собі на якісь емоціональні речі, чи маніпулювати якоюсь ситуацією, чи вести себе біполярно в цій ситуації. Тому я думаю, що в тому числі і ворог, він поважає людей, які, скажімо так, чесно і відверто виконують свій обов'язок в тій ситуації, яка склалася. Вона була дуже непроста. Вас обміняли? Я чула версію про те, що це був обмін, хоча офіційно версія озвучується, що це все ж таки було звільнення. Мені дуже важко давати оцінку, це було звільнення чи це був обмін. Версії існує дві, це було або звільнення, іншого тут варіанту. Але обмін не виключає версію. Не виключає, тому я просто скажу відверто, в тому числі знаходження в полоні, воно заставило замислитись, тому що, я скажу відверто, відношення було як до рівного противника, тобто не до зрадника, а до рівного противника. Тобто ми одразу розставили точки над «і» в цій ситуації. Те, що кожен залишається, скажімо так, при своїх поглядах на ситуацію і відношення до виконання своїх службових обов'язків, я чітко сказав, що я приймав присягу на вірність українському народу, і Крим – це український народ, і тому ваша присяга на вірність Отечеству – це ваша присяга, наша присяга військова на вірність українському народу, вона залишається за мною. Друге, вимогу, яку я висунув, це те, що погони на моїх плечах, я не дозволю до них чіпатись. Тобто... А їх зрізають, так, зазвичай? Зривають чи зрізають? Ну, ви знаєте, зазвичай так. Але я, як зайшов в камеру цю одиночку в цих погонах, так я і прийшов на континентальну Україну в цих погонах. Тобто погони я з плеч в цій ситуації не зняв. Не били, не катували, не застосовували якісь такі методи, окрім психологічного тиску? Ну, діло в тому, що однозначно були виставлені умови, знаючи ті, скажімо так, методи, які можуть застосовуватись до заарештованого. Я відмовився від прийому їжі, від прийому води,
Тобто, Аби не підсипали це психотропні речовини, так? ну, застереження всякий случай, застереження вони є застереженнями, тому однозначно для усунення всіх можливих ризиків в цій ситуації я від цього відмовився. Ну, тут можно, знаешь, что предположить, Ира, что просто в тот момент Россия же имитировала совсем не аннексию, она имитировала как бы внутренние проблемы в Крыму, да, и на тот момент, допустим, арест украинского вице-адмирала, ну, Честь он ломал офіцера эту треба картину. було показати, ти что це вот, маєш на увазі. А чому, на вашу думку, взагалі стала можлива оця окупація спершу, а потім анексія? Дело в тому, що якщо давати оцінку, тут можна дивитися, ну скажімо так, на цю ситуацію з різних площин. Вона стала можливою, я думаю, що не у лютому 2014 року, тобто ну, цю ситуацію ми... А когда, по вашим ощущениям, началась аннексия, ну, такая, в подготовительной фазе? Вот просто какой год, когда вы, сейчас уже глядя в прошлое, можете сказать, что вот они начали уже аннексию ползучую, которая закончилась в 2014 году? Мені здається, вона почалася ще з 92-го року. Ну, это слишком общее, это намерения были такие, потом проваливалась эта история. Повірте мені, у 92-му році була перша спроба, коли, якщо підняти нормативні документи, коли була тоді ще Верховною Радою Російської Федерації прийнято рішення щодо відміни постанови про передачу Кримської області від Російської Федерації до Української Радянської Соціалістичної Республіки. В 93-му році вже вийшов та ж постанова Верховної Ради щодо російського статусу міста Севастополя. Розумієте? Але тоді були прийняті політичні рішення. Ну, как бы вопрос был заморожен. Как бы вопрос был заморожен, навсегда отставлен. Ведь Путин він не був заморожений. Цей процес, він просто, скажімо так, мав різні амплітуди, якщо говорити. Но вы там находились все эти годы, ведь так? З 93-го року, з травня місяця я знаходився там. Да, вы и как житель Крыма, и как военнослужащий, наверное, ну, могли ощущать, когда просто они как бы, ну, поддерживали какие-то пророссийские силы, там, политиков и так далее, и когда уже пошла целенаправленная работа, которая закончилась в 2014 году. Или не было такого момента, когда, может быть, некоторые говорят, что это харьковские договоренности и так далее. Вот когда они вышли на финишную прямую в этом вопросе, на ваш взгляд? Ну, фінішна пряма це однозначно було лютий 2014 року. Але ці амплітуди, про які я говорив, вони починалися от з 92-го року. Потім, після прийняття правильного політичного рішення, пішов розділ Чорноморського флоту. Це теж була амплітуда. І, повірте мені, ціна питання була там дуже серйозна. Севастополь і Крим російський. І нас на якихось етапах навіть спробували витісняти в степний Північний Крим. І дякуючи тільки волі другого командувача військово-морських сил Безкоровайного, все-таки вдалося відстояти дислокацію військово-морських сил в Севастополі і розгалужену дислокацію в Криму. Після цього ми можемо згадувати і ситуація, яка була пов'язана з керівництвом Кримом Мішкова, ви пам'ятаєте, да? Це і Мішков, це ви пам'ятаєте, і російський, і московський час, і російські рублі, і таке інше, тобто там була ситуація. Потім ситуація амплітуда 2003 року, наприклад, проблеми острова Тузла, потім зрив, теж були квазімілітарними з'єднаннями проведення навчань Сібріз в Криму. Ви пам'ятаєте, тобто градус і амплітуда такої, от, скажімо так, повзучої анексії Криму, вона була, на мій погляд, з 92-го року. А скажите, вот вы лично общались ведь с российскими, вот вашими коллегами с российского флота, лично, на личном уровне? Ну, я скажу, що в мене друзів там не було. Але в службових питаннях, тому що було проведено там безліч спільних заходів, починаючи від навчань, закінчуючи там святи таке інше, тобто діалоги були. Але ви розумієте, що стрижнем було цієї ситуації, чому я говорю таке поняття, як ползуча анексія Криму? Тому що один із етапів проведення анексії Криму була це ідеологічна спеціальна операція. Розумієте?
Тобто ми протягом цього часу ідеологію програли. І ми говорили вже на цю тему, от порівнювати легендарного руського моряка і українського військово-морського жебрака. Тобто створювалися такі полярний дисбаланс, коли одна категорія піднімалась на щит і говорила: от дивіться, як гарно, як красиво, і подивіться, що в Україні твориться. Ну вот я про это говорю. Они же чувствовали свое превосходство. Они получали большие деньги, там огромные деньги. Ну, вони знаходились, Да, они вам как-то вот в личных разговорах говорили: да что ты там, давай, может быть, все равно это закончится тем, что Россия заберет Крым. Они в частных беседах не... В частных беседах я вам скажу, что откровенно было, и откровенные были заявления о том, что вы думаете, что Россия вам даст возможность создать військово-морські сили України. Таке там озвучало. Але ж, повірте мені, тут є дві сторони медалі, як говорять. Одна сторона медалі – це ідеологія Росії, а друга сторона – це ідеологія нашої держави. Морська державна політика. Морська державна політика по відношенню до моряків. І я дивлюсь на цю проблему трошки ширше. От давайте, якщо ми уявимо Крим, от ми його ототожнюємо з чим? З морем. А море – це і військові моряки, море – це і цивільні моряки, море – це і 5 морських портів, рибні порти, паромні переправи, портопункти, суднобудівні, судноремонтні підприємства, це держгідрографія, маячні служби. Тобто це величезна кількість людей, які пов'язали свою долю з морською діяльністю. І це, повірте мені, це династії. І з урахуванням урбанізації, яка була в Криму, ви подивіться, де була зосереджена основна маса кримського населення. Вона ж була зосереджена в портових містах, якщо говорити Керч, Феодосія, Ялта, Севастополь, Євпаторія. І якщо в країні відсутня державна морська політика, тоді тут якраз і є ці дві сторони медалі. З однієї сторони російська, а з другої сторони наша бездіяльність. А зараз вона з'явилася, вибач, оця морська політика державна? Ні. Вона відсутня. А відсутня вона лише тому, що, простий банальний приклад. Ми досі не маємо морської доктрини. Ми не маємо стратегії розвитку морської галузі держави. А якщо ми не маємо на рівні держави стратегічних документів, про яку ми можемо говорити політику більш нижчого рівня? Це є реальна проблема. Ви зараз знаходитесь в розпорядженні міністра, так? Так, да. От хочу поговорити, чим закінчилися скандали, які лунали навколо вас. І нагадаю, можливо, нашим глядачам, що проти вас повстали волонтери. На сайті адміністрації президента зареєстрували петицію. Мені попрошу наших режисерів, щоб вони її вивели на екран. Вона називалася «Очистити флот від сепаратистів та саботажників». Пане президенте, ми хочемо звернути вашу увагу на неприпустиму ситуацію на нашому флоті і таке інше. Тут багато тексту. Головне питання до вас і вимагали вашого звільнення. Одне з таких закидів, що робили до вас, що ваша донька Юлія Рудь проживає в окупованому Росією Криму. Її чоловік – діючий офіцер ФСБ Росії, зрадник, який раніше був офіцером СБУ. Це так? Моя донька, вона розлучена. Да, дійсно, вона проживає в Криму. Але я би подивився на цю ситуацію зовсім по-іншому. Повірте мені, не можна емоційно, радикально дивитися на ці речі, тому що, наприклад, я дивлюсь на населення Криму зовсім по-іншому. Для мене в даній ситуації населення Криму – це та частина людей, які вийшли на континентальну Україну, але це і та частина людей, яка залишилась в Криму. І повірте мені, якщо подивитися на цю ситуацію з трошки з іншої точки зору, наприклад, етнічної, то на період анексії Криму у нас була наступна картинка. 60% це були етнічні росіяни, але ж 25% це були етнічні українці, і 13% це етнічні татари, кримські татари. Тобто, розумієте? І ставити питання про те, що от ті, хто вийшли з Криму,
Це от, скажімо так, молодці. А всі, хто там залишились, Я не до Деньків наразі у них навіть. не було можливості це зробити. Тобто вони всі зрадники. Так не можна мы говорити. тем более Я крымские навіть татары не можем обвинять тех, кто остался. Плюс, Я навіть другое не дело. повірте мені, я ще раз говорю, в мене дочка розлучена. А розлучилася і зараз не підтримує з ним відносини? Не підтримує. Вона живе окремо, у неї своє життя і своє рішення. Але я хотів звернути ще раз на один момент увагу. Ви розумієте, от в цій ситуації ця грань, вона дуже тонка. Тому що, повірте мені, якщо от зараз подивитися картинку населення України, 45 мільйонів, і взяти відсоток тих українців, які мають родичів в Росії, наприклад, чи вони вимушені, скажімо так, волею судьби працювати в Росії, заробляти гроші, тому що тут неможливо їх, наприклад, заробити для утримання своїх сімей, і їх вважати, що це, скажімо так, зрадники. Це однозначно буде неправильно. Один з закидів. І я, повірте мені, я хотів звернути одну таку маленьку увагу, щоб ми правильно зрозуміли ситуацію. От якраз повертаючи в тому числі до морської тематики. Від зараз ми на цей момент обіймаємо 6-те місце в світі по підготовці морських спеціалістів, морських кадрів. Але ж, вибачте мене, в той же час ми стаємо поставщиком дешевої робочої сили за кордон. Люди туди їдуть чому? Тому що їм хочеться туди їхати? Пане мабуть, Сергію, ні. ще одне питання з тих закидів, які озвучувались. Просто це було гучно, і саме через це вас звільнив президент, і хочеться розставити крапки. Чи правда, що ваша дружина – це сестра дружини голови СБУ часів Януковича Якименка? Ні. Ні. Добре, тоді Я перший раз про це чую. Якщо є можливість, дайте мені джерело. Дам джерело. Я прочитаю про це. Звісно, скину вам посилання. І тоді вас звільнив Петро Порошенко. І ось також попрошу вивести це на екран. Він на своєму Фейсбуці пояснив, що це так. Зважаючи на позицію волонтерів та громадськості, враховуючи системні недоліки у виконанні службових обов'язків, низький авторитет серед службового складу ухвалив рішення звільнити Сергія Гайдука з посади командувача військово-морськими силами Збройних сил України. Що зараз? Це гучна і образлива заява. Я скажу, я дуже спокійно дивлюсь на ці речі. І я думаю, що ця аргументація, яка там проведена, вона не відповідає дійсності. Тому що, повірте мені, після цього волонтерського буму, який відбувся, ситуація розгорталася наступним чином. По-перше, було порушено 2 кримінальних провадження з занесенням в єдиний державний реєстр, і якраз за тими фактами, про які говорили волонтери. Повірте мені, це не за тими фактами, а мені інкримінували частину 1 111 Зрада? Це державна зрада. Тобто поставили мене в один стрій з Шакурою, Єлісєєвим, Березовським, Ілліним і таке інше. Тобто, але 16 червня 2016 року вийшла постанова про відмову в порушенні кримінальної справи, тобто вийшла постанова, де жодний факт, який був викладений в петиції і в тих заявах, які прозвучали в медійному просторі, вони не відповідають дійсності, звинувачень ніяких нема, тому я знаходжусь в розпорядженні міністра оборони і чекаю подальше призначення. 40 секунд, коротенько, будь ласка. Як ви вважаєте, що далі буде з українським флотом і взагалі з військово-морськими силами України? Якщо держава не повернеться обличчям до морської галузі держави, складовою якої є Військово-морські сили України, українського флоту не буде. І як скоро? А треба починати, я вже сказав, з документів на рівні держави, потім треба починати з державної програми кораблебудування, система підготовки. І саме головне, повинні зрозуміти, що процес будівництва флоту – це процес безперервний.
кавалерійськими атаками, наскоком. Його не побудуєш. Тому що побудувати один корабль, перші 5-7 років. Але це процес безперервний. І Треба починати. Я хотів би сказати одну таку річ, що все-таки от будівництво морської галузі, будівництво флота – це не проблема грошей. Це проблема комунікації влади, політиків, суспільства, ну і бізнесу. І бізнесу. Бізнесу, в руках якого знаходиться суднобудівна, судноремонтна і інші галузі, які пов'язані з морською діяльністю. Дякуємо вам дуже. Дякуємо. Сергій Гайдук, віце-адмірал, колишній командувач військово-морськими силами України. Під час самоанексії був гостем останньої студії на сьогодні програми «Бюгюн» на телеканалі АТР. До встречи.